НАТО готується до війни. До Європи перекидають більше військових, а витрати на оборону зростають. Чи готові західні країни втрутитись у війну Росії проти України? І як НАТО оцінює власні шанси розгромити кремлівський режим? Детальніше розповім вже за мить. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну НАТО всерйоз готується воювати. Про це пише американське видання The New York Times. У матеріалі зазначають, НАТО в авральному режимі переходить від політики стримування шляхом відплати до стримування шляхом заборони. Що це означає? Поясню. Як зазначає видання, до 24 лютого минулого року в НАТО була така схема дій у випадку нападу з боку Росії. Країни-члени Альянсу повинні були триматися і перебувати в окупації, доки їм не прийдуть на допомогу основні союзні війська. І ті відкинуть окупантів та звільнять територію. Втім, після скоєного росіянами в Бучі та Ірпені країни-члени східного флангу НАТО не хочуть чекати подібної участі. Колишній радник генсека НАТО Каміль Грант пояснив, що про думку Путіна чи занепокоєність у Кремлі вже ніхто не думає. Цитую. Дебати йдуть вже не про те, чи не засмутить Москву велика концентрація військ на східному фланзі НАТО, а про те, скільки військ там треба розмістити. Вже недостатньо сказати, що ми готові стримувати, пообіцявши відвоювати. Ми повинні захищати кожен дюйм території НАТО з першого дня. Ненормально перебувати під російською окупацією протягом кількох місяців, поки не прибуде підкріплення. Кінець цитати. Тож, якщо попередня модель НАТО не працює, що пропонують взамін? По-перше, Альянс вже розгорнув по батальйону військ у 8 країнах-членах вздовж східного кордону з Росією. Скоро ці батальйони збільшать до розміру бригад. По-друге, підвищать їх готовність воювати, діяти мобільно і оперативно. Також більше натівських військ перейде під прямий контроль американського генерала Крістофера Каволі. Він командує військами США в Європі. Загалом НАТО планує розмістити від 4 тисяч до 5 тисяч військових у кожній країні Альянсу. Як зазначає видання, кожна країна отримує конкретні інструкції, як діяти у випадку нападу Росії і як підготуватись. Словами екс-радника з оборони американської місії НАТО Роберта Белла, наприклад, від Данії вже вимагають припинити будівництво підводних човнів, а від Канади навпаки – представити літаки-заправники. Ви запитаєте, і за які гроші НАТО планує тримати таку величезну армію під носом у Росії? Як пише New York Times, цю проблему вирішать уже в липні на саміті НАТО. Кожну країну-члена Альянса зобов'яжуть витрачати на оборону не менше 2% ВВП. Це мінімум. Видання уточнює, що агресія Росії в Україні показала, цих коштів цілком вистачить. Мовляв, якщо великі країни витратять до 3% свого ВВП на оборону протягом наступних 10 років, то захиститись від путінського режиму абсолютно реально. На вашу думку, чи ризикне кремлівський диктатор напасти на країни НАТО? Оцініть шанси такого протистояння в коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш YouTube-канал. Дякую, що з нами.